Привіт! Тиждень добігає кінця, та це не привід для смутку, адже усе тільки починається. Тим паче, що попереду чимало цікавих подій, і я зараз розкажу, яких. Адже в ефірі інформаційно-культурний блог «Артафіша», тож мощуйтеся зручніше. Відгримить концерт гурту «Дрезден». Не прогавте гучну модну подію України «Main People Fashion Show». Улюблені хіти другої ріки лунатимуть у Львові. Тенор з Бельканто запрошують на різдвяний концерт. Цей квартет об'єднав непересічний талант, природній шарм і справжню дружбу. Вони щоразу збирають аншлаги, а прихильники на концерти чекають із нетерпінням і вітають гучними оваціями. Улюбленці публіки незабаром виступатимуть у Львові у програмі «Найкращі, найулюбленіші, найвідоміші колядки шістьма мовами». Насолодитися ними зможете сьогодні у театрі Заньковецької. Початок 17-та година. Перший концертний тур «Дрезден» – це електричний сплав гуртів «The Cure», «Вольстгайм» і «Олексія Вишні». У альбомі «Адельвейс» Сергій Міхалок продовжує свої традиції. Філософські тексти пісень наповнені грою слів. Їхні таємні смисли доведеться розгадувати слухачам. У перший концертний тур «Дрезден» вирушить у складі Сергія та Павла Міхалків, Олеся Франтішика Мишкевича, Дениса Шурова та Павла Величка. Тож не пропустіть нову програму. Відбудеться презентація вже сьогодні у день народження Сергія Міхалка. Локація – нічний клуб «Пікасо», початок 19.00. Рококо виступить у Львові. Український музичний гурт відомий своїм оригінальним інструментальним виконанням. Вони відносять себе до симфонік року, та в різноманітності звучання можна почути і інші жанри. Коробку команди є навіть твори з елементами джазу, а виступає гурт рококо сьогодні у львівській копальні кави. Початок 19-та година. А ви колись бували на фабриці Санти? Опинитися там зможете вже зовсім скоро. Адже до вашої уваги дитячий мюзикл, автором якого є композитор Павло Табаков. Роксана, головна героїня, випадково зустрічається з помічниками Санти і потайки стрибає за ними у чарівний портал, який переносить її до казкової фабрики. Саме тут і розпочинаються її пригоди. Неочікуваний розвиток сюжету, спецефекти та хітова музика – усе це сьогодні в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19.30. Гучна модна подія України – Main People Fashion Show у Львові. На головний подіум міста вийдуть діти. На гостей чекає показ найкращої колекції українських дизайнерів, таких як Андре Тан, Гуфо Кідс, Soul Unity та Анна Волошина. Відбудеться також щорічний конкурс краси серед дівчат – Main Princess of Ukraine 2020. А хедлайнером шоу стане співачка Альоша. Не пропустіть модне дійство, яке відбудеться 31 січня в нічному клубі та концерт-арені «Малевич», початок 16.00. Улюблені хіти другої ріки лунатимуть у Львові. Чимало уваги рок-гурт приділить альбомові «Піраміда». Він став 7-ю студійною платівкою музикантів. За кількістю відзнятих кліпів платівка стала найбільшою – 8 відеоробіт із 9 треків. Я запалю вам шоу, так ніби перший раз. Я голий серед вас. Тож саме тут вперше у звучанні другої ріки можна почути духові інструменти – валторну, трубу і тромбон. Концерт відбудеться 13 лютого в нічному клубі та концерт-арені «Малевич», початок 19-та година. Крихітка готує концерт. Київський гурт з новим матеріалом повертається на сцену. Щоразу, коли в суспільстві відбуваються якісь зміни, у музикантів з'являється бажання бути поруч зі своїми, каже фронтвумен Крихітки. І ось настав час для нового матеріалу. Почути його зможете 28 лютого в нічному клубі та концерт-арені «Малевич», початок о 19-й. Це були всі анонси на сьогодні. Більше про івенти дізнайтеся в інтернет-довіднику «List.in.ua». Живіть у ритмі свого міста. Сонячного вам дня та гарного настрою. Бувайте!